Нижні Млини – 8 кілометрів від Полтави. Тут, на березі Ворскли, відкривають обласні змагання з водного туризму. Ми заснували кубок для того, щоб знаходити нові таланти і надавати можливість розвивати себе. Правила такі. На одному судні мають бути один кандидат в майстри спорту і один новачок. Усього виступатимуть 30 екіпажів. Учасники виступають у трьох дисциплінах – слалом, спринт та ралі. Наприклад, слалом – це коли судно має пройти через ворота, ось вони. Також враховують швидкість проходження дистанції. Є катамарани двійки, є катамарани четвірки, є байдарки і є каяки. У нас другий клас дистанції по складності – це 15-12 воріт для окремих посудин, там, для байдарок, допустимо, там 15, для катамаранів 12. Тобто 15 воріт треба пройти всім командам. Зараз змагання у нас особисті. Тобто екіпажі змагаються самі по собі. Я займаюся цим все життя. Перше потрапив у туристичний похід ще в школі. Потім, коли працював у технікумі, вже самостійно організовував походи. Сьогодні заїзди тривали близько 6 годин, каже Олег Дугар. Завтра екіпажі продовжать змагання за кубок, а судді визначать переможця. Нагадаємо, змагання на кубок Полтавської області з водного туризму влаштовують щороку, починаючи з 2010-го. Владислав Борисенко, Анатолій Кікоть, новини UA Полтава.